Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. У Херсоні знову жертви російського терору. Окупанти під час атаки поранили двох жителів – чоловіка та жінку. Ворог бив по Дніпровському району міста. Цілили рашисти по багатоповерхівках, приватному сектору та станції техобслуговування. Били з мінометів та уже традиційно запускали дрони-камікадзе. В Антонівці пошкоджено генератор, завдяки якому перекачували питну воду. Самі ж поранені херсонці з численними травмами у лікарні. Також, за даними облвійськадміністрації, під удар окупантів потрапили 20 населених пунктів. На Донеччині обласна влада закликає людей прискоритись з евакуацією з 10-кілометрової прифронтової зони. Напередодні поліцейським та волонтерам звідти вдалося вивезти 222 мешканців, серед них 19 дітей. Ворог посилює свої атаки на міста, насамперед керованими авіабомбами та артилерією. Окупанти випалюють Курахове, Торецьк, Покровськ. Міста повністю зникають із мапи області. У Курахове через постійні атаки вже майже неможливо завозити гуманітарку. Однак там і досі лишається зо 2,5 тисячі люду. Критична ситуація і в Торецьку, де серед руїн ще живе більше тисячі містян. Сповільнилася евакуація із Покровська. У місті ще залишається до 12 тисяч населення, але ворожі дрони дістаються і туди. Триває обов'язкова евакуація на Харківщині. Зокрема, негайно вивозять людей із Куп'янська та його околиць. Росіяни намагаються обійти місто і оточити його. У прифронтовій зоні нині живе понад 10 тисяч людей. Напередодні з Куп'янщини вдалося евакуювати понад 250 людей, заявили в ОВА. Лишатися у цих громадах вкрай небезпечно. Окупанти випалюють села і розбивають інфраструктуру. У громадах уже немає ні світла, ані води, ані газу. Люди до останнього не хотіли виїжджати, але після оголошення обов'язкової евакуації масово покидають домівки. Беруть насамперед найнеобхідніше. Та й в багатьох людей мало що вціліло. Виїхати людям допомагає і влада, і волонтери. Найперше евакуюють з лівобережжя. До фронту тут лічені кілометри, і рашисти все розбивають з артилерії. Важко. Мене рашисти звільнили від усього. Поб'ють, стекол немає. Б'ють кожен день. Світло розбили, газ розбили. Води немає. Ситуація погіршила, шляхів практично нема. Приправ під постійними обстрілами. Також вони в плані дорожнього покриття теж дуже поганенько. Приїжджаємо в основному туди великими машинами. І про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, доброго ранку, слава Україні. Розкажіть, яка нині ситуація на фронті? Доброго ранку, Юлія, героям слава! Триває 968-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 210 бойових зіткнень. На Харківському напрямку російські окупанти 7 разів безуспішно намагалися атакувати поблизу населених пунктів Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 19 атак противника неподалік Голубівки, Степової Новоселівки, Корісниківки, Лозової, Вишневого та Надії. На Лиманському напрямку російські загарбники здійснили 21 атаку поблизу Греківки, Дружелюбівки, Катеринівки, Новомихайлівки, Новосадового, Невського, Торського, Серебрянки, Кремінної та Білогорівки. На Краматорському напрямку російські окупанти атакували 8 разів у районах Григорівки, Міньківки, Часового Яру та Іванівського. На Торецькому напрямку ворог здійснив 8 атак у бік Торецька, Неліпівки та поблизу Щербинівки. На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України зупинили 50 атак російських окупантів в районах населених пунктів Суха Балка, Промінь, Сухий Яр, Новоторецьке, Михайлівка, Лисівка, Селідове. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Променя та Селідового. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 47 атак. Найактивніше окупанти намагались просунутись вперед поблизу Катеринівки, Антонівки та Георгіївки. Окрім цього, ворог атакував поблизу Ізмайлівки, Новодмитрівки, Курахового гірника, Костянтинівки, Зоряного, Гострого та Водяного.
На Времівському напрямку противник здійснив 11 атак в районах Вугледару та Левадного. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили одну безуспішну атаку ворога поблизу Новоандріївки. 5 разів протягом минулої доби російські загарбники намагались витіснити підрозділи Сил оборони України із займаних позицій на Придніпровському напрямку. Триває операція українських військ у Курській області. Авіація ворога продовжує рівняти з землею свої власні села та міста. За минулу добу російські літаки завдали на Курському напрямку 31 авіаудар, скинувши 58 керованих авіаційних бомб. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 62 авіаційні удари, зокрема скинувши 113 керованих авіаційних бомб. Також російські терористи здійснили понад 4060 обстрілів, 125 із них із реактивних систем залпового вогню, та використали для ураження близько 1450 дронів камікадзе. Юлія. Пане Андрію, а що відомо про втрати російських окупантів? Розкажіть про бойову роботу українських воїнів за добу, що минуло. Учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 20 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та одну іншу важливу ціль противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1530 російських загарбників. Також українські воїни знищили 13 танків, 51 бойову броньовану машину, 23 артилерійські системи, 48 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 93 автомобілі та 2 одиниці спеціальної техніки. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Дякую, пане Андрію. Про ситуацію на фронті там нам розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. А ми продовжуємо. Понад 10 годин в багатьох областях України досі повітряна тривога через атаку шахедами. Вона оголошена на Черкащині, Вінниччині, Київщині, Житомирщині, також на Чернігівщині, Полтавщині та Сумщині. У цих регіонах ще не було відбою. Про роботу ППО вночі також повідомляли у Києві. Міська військова адміністрація повідомила про одну з наймасованіших атак росіян, але всі шахеди на підступах до столиці збито. Скільки ворожих цілей уразили, чекаємо інформації від повітряних сил. Подолання водної перешкоди – неодмінний елемент ледь не кожної бойової операції, як у наступі, так і в обороні. За цей напрямок інженерного забезпечення в силах підтримки сухопутних військ відповідають понтонно-мостові підрозділи. Вони працюють на кожному операційному напрямку і постійно тренуються, аби бути готовими до виконання бойових завдань 24/7. На війні немає нездоланних перепон. Успішність виконання завдань залежить від наявних ресурсів та навченості персоналу. Тому річка на шляху підрозділу не привід зупиняти наступ, а лише нагода для військових інженерів сухопутних військ проявити себе. Переправлятися через річку можна, звісно, не будь-де. Розвідка завчасно підбирає зручні під'їзди до води, потім спускають спеціальні катери. Слідом за ними скидають понтонні секції. Завдяки спеціальній конструкції сталеві понтони не лише не тонуть, а й витримують на собі багатотонну військову техніку. Є мостова переправа, можна зробити мостову переправу. Це 60-тонне місце максимальне і 20-тонне місце. І також перевізні пароми, починаючи від 40 тонн до 170 тонн. Це 170-тонний паром. На його спорудження йде повний комплект засобів понтонно-мостового взводу. Понтонери працюють по пояс, а то й глибше – у воді. Це мало приємно навіть улітку, про більш холодні пори року годі й говорити. Аби приховати роботи, у пригоді стають засоби маскування. Аби максимально ускладнити для противника виявлення та ураження наших підрозділів, переправи зазвичай відбуваються під прикриттям штатних засобів маскування. Ми маскуємо різні військові об'єкти, переправи понтонні, також важливу інфраструктуру. Утім, можливість поставити аерозольну завісу буває не завжди. Зокрема, величезну роль відіграють погодні умови. Тобто, чим менша видимість, тим краще.
Тим часом пором зібрано, і на нього починають завантажувати техніку. На тренуванні понтонери переправляють свої ж вантажівки. У бойових умовах це може бути що завгодно – від танків до піхоти. Зрештою, пором досягає місця призначення і починає розвантаження. Під'їжджаємо, скидаємо ланки, складуємо паром. І так само загружаємо техніку, відвозимо на протилежний бік, на протилежний створ. І все так само вигружаємо, загружаємо, опять назад. Такі тренування в частинах і підрозділах підтримки сухопутних військ проводять щотижня, а то й частіше. Зокрема, й у прифронтових районах. Ну і звісно ж, саме цим понтонерам не один раз доводилося використовувати набуті під час тренувань навички в умовах реальних бойових операцій. Репортаж підготовлено за матеріалами управління комунікації командування сухопутних військ. Владислав Круглов, Факти ICTV, єдині новини. У медіа час від часу з'являються питання якості кровоспинних турнікетів, які постачають у Сили оборони України. Щоб розв'язати цю проблему, у Міністерстві оборони заявили про відкриття спеціальної лабораторії, яка їх перевірятиме. Це дасть змогу гарантувати високу якість і надійність турнікетів, які потрапляють на фронт, упевнений міністр Рустем Умєров. Нині, окрім загальновідомих, якісних і дорогих американських турнікетів, також є і надійні українські кровоспинні джгути, які коштують значно менше. Тренування наших воїнів навичкам тактичної медицини та накладання кровоспинних джгутів не менш важливі, аніж навчання в лучній стрільбі чи тактиці ведення бою. Вчасно і якісно накладений турнікет дозволяє врятувати життя пораненим. Отак. Сертифікований парамедик, керівник місії Форса Україна Майк регулярно навчає наших військових медиків. Базові навички такмеду повинні знати всі воїни. Життєво важливою є якість самого турнікету. Окрім загальновідомих і якісних американських, в Україні вже є власні якісні кровоспинні джгути, вважає парамедик. Вони всі схожі за дизайном, але що зробили в Дніпро, у багатьох турнікетах ця частина була пластиковою і в холоді. Або при багаторазовому використанні вона могла гнутися і ламатися. Але тут вона не пластикова, це легкий алюміній. Вони також зміцнили платформу, щоб вона не защемляла м'які тканини кінцівки. Деякі моделі раніше стискали кінцівки в цьому місці, але Дніпро додали і тактильні покращення. Щоб у війську були лише якісні турнікети, у Міністерстві оборони заявили про відкриття спеціальної лабораторії. Міністр Рустем Умєров повідомив про це влітку під час першого міжнародного медичного конгресу з військової медицини та ментального здоров'я. Ми відкриваємо спецлабораторію, яка буде здійснювати перевірку і сертифікацію турнікетів. Це дозволить гарантувати високу якість і надійність цих критично важливих медичних засобів. Нині на українському ринку турнікетів є понад 150 виробників, але майже всі з них не можна використовувати. Впевнений голова Всеукраїнської спілки парамедиків Ярослав Вус. От, наприклад, Дніпро і Січ – це два турнікети, якими можна користуватись. Це дійсно ті жгути, які вже себе зарекомендували, які хороші, які нормальні, які вже зарекомендували себе на фронті. Ось так виглядає виробництво одного із вітчизняних турнікетів, якого рекомендують парамедики. Керівниця відділу зі стандартизації, сертифікації та якості Лариса Гречко розповідає, як їм вдалося це зробити. У нас були фахівці, були конструктори, були технологи. То ми, так скажімо, вивчили ті турнікети, які на той час були на ринку, і прийняли для себе самий прийнятний, самий розповсюджений, розповсюджену конструкцію, це стропа в чохлі з воротковим механізмом. Турнікети з виробничої лінії кожного дня тестуються.
Також перевірки проводять і у державних лабораторіях. То щодо якості нашого виробу проходять 100% багаторівневий контроль. Тому саме якість наших турнікетів, вона однаково висока і повторюється з партії до партії. Зворотній зв'язок з нашими користувачами – це багато для нас означає. На цьому виробництві наголошують, в Україні потрібно систематизувати вимоги до турнікетів, як це зроблено в усьому світі. Василь Сафяньок, Наталія Луценко, Христина Венгеліускайте, Віктор Зеленков, Денис Сінегін. Факти ICTV. Єдині новини.